Хмельничанин Віктор Нікітін на родинну екскурсію до Хмельницького обласного художнього музею прийшов з 7-річною внучкою Оленкою. Чоловік каже, вирішив їй показати роботи подільських митців. Багато митців було за цей час, виросли з сільської місцевості. В кожного своя історія. Мені подобається, гарні є пейзажі. Один із видів народного мистецтва – ветинанки, аплікації, народні і авторські, зібрані у родинах подолян в 30-х роках минулого століття, представили відвідувачам на родинній екскурсії художнього музею. Відвідувачі почули історії родин Ярослава Мотики зі Львова, Миколи і Людмили Мазурів, побачили авторські ветинанки подільської художниці Людмили Мазур, хоча займалася вона і живописом, і графікою. Фантастичні образи, підчеплені в старовинних легендах та українських казках. Відображала вона на своїх ветеринарних роботах. А далі дивовижні звірі Марії Примаченко, дерев'яна скульптура в тематиці соцреалізму і українські пейзажі відомого за кордоном українського художника Миколи Глущенко, який був не тільки художником, а й розвідником. Мав позивний Ярема і більше 10 років працював розвідником. Здобував креслення німецьких літаків. В Німеччині, Франції, Англії був ошатним джентльменом. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини